Всім привіт! Привіт! Напевно, почну з того, що зазвичай професія на нас залишає відбиток. І хто десь вчився і колись, ви з часом почнете розуміти, що те, де ви вчилися, це частково ваш діагноз. Ну, так чи інакше воно нас формує. І коли ми з вами будемо говорити зараз про Христа, то я буду намагатися мислити, власне, як моя перша професія, як історик. І повірте, що я не маю за ціль когось переконати, я поділюся своїми якимись думками, своїми міркуваннями. І Америка, напевно, так само не відкрию, тому що багато нового складно сказати. Якщо можна, PowerPoint. Питання того, чи воскрес Христос. І давайте далі. Напевно, ви можете розпізнати по основним рисам обличчя, що це є за картина. Джаконда знаходиться в місті якого? Парижі, в музеї Лувр. І пам'ятаю, коли я ще був студентом, тоді великого галасу наробив чоловік, можна далі трошки, який написав книгу, яка називалася «Код да Вінчі». Пам'ятаєте його? Чи читали? Називається Ден Браун, написав книгу «Код да Вінчі». Неймовірний бестселер, як на свій час. Вона десь співпала з появою такого собі тексту, який називався «Євангеліє від Юди». Якщо теж багато з вас вже дуже-дуже молоді, ви не пам'ятаєте далекі 2000-ні нульові роки, але десь там відкопали одне з апокрифічних Євангелій. Тобто це не новозавітній текст, скажімо так, це текст, який був написаний близько до часу виникнення християнської церкви, який не увійшов в новозавітній канон, тобто те, що називають християни Новий Завіт. І, власне, той варіант, про який говорив Ден Браун, був побудований на одному з цих апокрифічних текстів і в кількох словах, про що йшла мова, якщо можна далі. О, власне, Лувр, Париж, фільм хтось бачив «Код да Вінчі»? О, є фанати. Наступно. І він розповідав про те, що в «Код да Вінчі» розповідається Opus Dei. Давайте далі, це просто картинки, щоб увагу спіймати. Ісус Христос, про якого ми ще поговоримо наступно, якщо можна. Церква, яка приховує страшну таємницю про Христа для того, аби мати владу над людьми. Бачите, стандартний збір, конклав. І інквізиція, яка знищує всіх інакомислячих, які не хочуть приймати думку католицької церкви. Наступне. Не ось цей мій милий чоловік, який насправді зовсім не милий і непривітний папа. Як він називається? Франциск. А насправді страшний диктатор, який приховує від нас таємницю, яку ніхто ніколи не хоче розкрити. І ця таємниця криється в наступному слайді. Далі. Хто є автором цієї картини? Леонардо да Вінчі. Але крім Джаконди, і тут би можна було багато говорити, але я не мистецтвознавець, в нього є ще одна картина, яка називається «Таємна вечеря». І ще один акт. Ось, подивіться, бачите, виділений такий квадратик. І збільшіть, будь ласка. Отак. В чому ідея? Кажуть, що Леонардо да Вінчі, коли зображав свою картину про таємну вечерю, ту людину, яку багато хто сприймає за його учня Івана, насправді була зображена жінка. І цю жінку звали Марія Магдалина. І це була насправді дружина Ісуса Христа, і в них народилася дитина. І, власне, історія про цю дитину передається багато віків у легенді про святий Грааль. Так? І католицька церква для того, аби тримати людей в покорі, багато років приховує від нас цю правду. Пам'ятаю, зустрів одного свого знайомого і прийшов до мене, каже: «Я тобі зараз розкажу таємницю, яку від нас століттями приховує католицька церква. Насправді вся правда про Ісуса записана в апокрифах». І там такий... І
кажу, і що? І ці апокрифи знищені. І знову такий барабан на дроб. Кажу, та ні, я їх читав. Не може бути. Та ні, я їх читав, вони є в інтернеті. І ви будь-який час можете знайти апокрифи. Це славнозвісне Євангеліє від дитинства Ісуса, Євангеліє Фоми, Апокаліпсис Петра, Успіння Богородиці. Їх там десятки. Вони, ті, хто займається історією християнства, про них знали завжди. Вони є в пам'яті людей, збережені в різних варіантах, там і на Хамаді, і інші. Тобто цих текстів насправді вони загальнодоступні. Просто якщо людина цим не займається, вона про це ніколи не чула. Тут є фізики? Нема? Ну, якщо нема фізиків, так само я би міг вам розказати про таємницю корпускулярно-хвильового дуалізму, який від нас приховують ці фізики, і тільки покійний Стівен Хокін знав, що це є насправді, ну, і так далі, і тому подібне. Містифікація. Але питання в чому? Якщо говорити про Ісуса Христа, постає питання, чи ми можемо довіряти тим текстам, які про нього говорять. Навіть перед тим, як ми будемо взагалі говорити про Христа, як про, ну, і ви вчора хто був говорили про історичність Христа, але чи ми взагалі можемо довіряти тим текстам? Як нам знати, що насправді Ден Браун не правий, і 125 разів не були переписані новозавітні тексти, і християни з кожним новим поколінням вигадують собі нового супергероя? Тому перше, про що ми поговоримо, це власне про, чи можна вважати історично достовірними ті тексти, які ми вважаємо християнськими священними текстами. І перше, прості, це буде один нудний слайд, буде не довше 3 хвилин, але ми мусимо про нього трошки поговорити. Ми будемо говорити про те, як датуються різні рукописи різних текстів, якщо можна. Ми будемо говорити про писані матеріали, форми і види написання тексту. І один з найдавніших матеріалів, на яких писали текст, ви зі школи пам'ятаєте, це є папірус. Як його виготовляли? В Єгипті ріс очерет. Листя схрещували, не листя очерету схрещували навхрест, під пресом сушили і отримали матеріал папірус. Якщо можна далі, він був зроблений з очерету, був насправді досить довготривалим і його використовували ще в 1-му столітті. Потім сталася революція і виникає такий матеріал як пергамент. Пергамент – це не те, що ваша мама використовує, коли готує тістечка. Да, це теж пергамент, але тут мова йде про матеріал, який виготовлявся зі шкіри вівці або кози. Тобто зазвичай брали новонароджену овечку або козля, вбивали, і з цього робили матеріал, на якому писали. І цей матеріал був набагато довготривалішим за папірус. Ну ви ж самі розумієте, що таке шкіра, а що таке очерет. І його, власне, починають використовувати з 1-го століття до середньовіччя. Тепер форми, якщо можна. Найдавнішою формою збереження матеріалу був сувій. І це був скручений папірус або пергамент. Пам'ятаєте ці такі сувої? Завжди десь в старих фільмах чи мультиках показують таких дяксиків в туніках, які ходять з цілою купою сувої. І до 3-го століття в нас переважно використовувалися сувої. А вже пізніше стається революція і виникає кодекс. Кодекс – це не збірка законів тільки, але це збереження тексту в формі книги. І з того моменту, як виник кодекс, ніхто не придумав кращого методу збереження інформації, аніж кодекс. Чому? Тому що от уявіть собі, що вам в папірусі треба знайти текст. Як би ви його шукали? Якщо вам треба в книжці знайти текст, як ви його шукаєте? Така-то книга, така-то сторінка. Ви скажете, ну у нас є Google. А що як Google не стане? Кілька днів тому назад помер Телеграм на кілька годин. Пам'ятаєте? Та ну. Серйозно? А що станеться, як Google не стане? Ну, тобто реально краще зберігати. Так, і книга може згоріти, але в кого з вас, ну, я тут, напевно, перший серед всіх, чи були такі, в кого згорала курсова перед тим, як її видрукувати? Вона не горить. Її собака з'їдає. Ні, інформація зникає. І навіть якщо у вас є Dropbox, не дай Бог, що там щось з сервером станеться, і полетів ваш Dropbox і Google Disk куди завгодно. А те, що написано, дуже часто книжки переживали навіть пожежі. Хоча це не означає, що їх знищити не можна. І останнє – це види писання. Це маюскули, коли писали великими літерами без пробілів.
Тобто давно люди писали великими літерами без пробілів. Чому не було пробілів і знаків пунктуації? Абсолютно правильно. Економили місце. Євреї, як взагалі дуже економний народ, навіть не писали голосних літер. Тобто євреї писали би так. Велики, бук, вибизи. Так. Власне. І наступне. Пізніше виникають мінускули, малі букви. Так ми їх називаємо. І наступне. Курсив. Ми кажемо писати від руки. Це з 9 по 16 століття. Тобто більш-менш тексти, навіть по матеріалу, на якому вони написані, по тому, яким чином було записано, можна визначити з їхньою історичною достовірністю. Далі. Дуже швидко. Тепер стосовно основних історичних документів, на яких ми з вами будуємо свою історію. Наприклад, Геродот, якщо можна, поверніть, ми будемо по черзі. Геродот написав свою історію. Між часом написання і найпізнішою збереженою копією понад 1300 років і збереглося 8 копій. Хто з вас пам'ятає про скіфів зі школи? Сарматів, міста, Херсонес, Ольвія, Пантікапей, Фанагорія і так далі. Більшість, якщо не говорити про археологію, то ми про це знаємо завдяки Геродоту. Але між текстом, часом його написання і найпізнішою копією, тобто текст переписували 1350 років, плюс-мінус, були копії копії, і між копією оригіналом 14 століть, і збереглося 8 копій. Подібна ситуація наступна. Фукідід історія, 1300 років, 8 копій, далі. Платон, тут взагалі окрема тема, якщо ви колись займалися філософією, ви повинні запам'ятати одну тезу. Вся філософія – це всього-навсього коментарі на полях Платона. Тому що нічого кращого філософії за Платона ще ніхто не придумав. Але між Платоном і найпізнішою копією 1400 років, 7 копій. Цезар, записки про Гальську війну. Галія – це Астерікс і Обелікс. Наступне. Тацит, анали. Від слова «рік». Анал від рік – 1000 років. Пліній молодший – 750 років, 7 копій. Далі. Лівіринська історія від заснування міста і Новий Завіт. Фрагменти книги 50 років між часом написання найпізнішою копією. Книги цілі Нового Завіту 100 років. Велика частина Нового Завіту 150 років. І весь Новий Заповіт 225 років. І маємо приблизно 5366 копій. Тобто, чи є там, чи вони абсолютно ідентичні? Ні, вони ідентичні десь на 99%. В чому відмінність? В одному тексті може писати пательня, а в іншому сковорода. Тому що коли люди переписували в своїй місцевості, вони вживали слова, зрозумілі для, власне, свого народу. Тому питання в чому? Новий Завіт, як текст, можна сказати, є досить достовірним, і час між найдавнішими копіями і тими текстами, які в нас є, не дає можливості кардинально переписати. Ну, плюс для того потрібна була би ціла машина. Тепер трошки поконкретніше. Райан Альдольдс, фрагмент, ви бачите, 117-138 рік, потім папірус, інший 200 рік, кодекс Ватикану 325-350 рік, Сінайський кодекс 340-й. І якщо вам буде цікаво, вам можуть скинути ці слайди, ви собі подивитесь, зараз на цьому не будемо затримуватись. Далі. Коли ми говоримо про канон Нового Заповіту, то крім Нового Завіту є ще інші люди, які говорили про ці тексти. Наприклад, Єпешита – це переклад Нового Завіту на сирійську мову, здійснений кінець 1-2 століття. І от, власне, на сирійську мову були перекладені, якщо можна, наступну, 4 Євангелії, Дії святих апостолів, 13 послань Павла і послання євреїв, 1 Петра, 1 Івана – і послання Якова. Всього 22 з 27 новозавітних книг. Наступне. В 1740 році італієць Мураторі знайшов список тих книг, які читалися на богослужіннях Римської церкви наприкінці першого століття. Знову ж бачите, 4 Євангелії, Дії, 13 послань, послання Юди, 13 послань Павла, послання Юди, Івана, Откровення, всього 22 книги. Ми вже ближче до кінця, як до початку. Наступне.
Був такий церковний діяч Іреней Ліонський. Він жив 130-202 рік. Він був учнем Полікарпа, який був учнем апостола Івана з Нового Завіту. Тобто це людина, яка, в принципі, жила дуже близько до тих часів. І ось що він нам говорить і цитує, які новозавітні тексти. Чотири Євангелії, дії, 13 послань, 1 Петра, 1 Івана і Откровення. І наступне. Теж друге століття. У нас є цитати Нового Завіту у Климента Олександрійського, бачите, роки життя Тертуліана, які наводять близько 3000 віршів з 21 новозавітньої книги. Оріген цитує близько 6000 різних текстів з Нового Завіту і Біблії взагалі. І, умовно кажучи, навіть якщо б ми не мали жодного рукопису Нового Завіту, завдяки цим хлопцям ми б його могли відтворити. Ми зараз не говоримо про Воскресіння Христа, ми говоримо, чи взагалі цей текст більш-менш достовірний, чи це байка. Далі. Тобто, зараз ми поговоримо про аргументи. Тобто, думка, яку я хотів на початку донести, це те, що ті тексти, які християни вважають Новим Завітом, дуже вірогідно є абсолютно автентичними. Дуже маленька ймовірність, що вони були переписані, хоча, в принципі, ви розумієте, що в науці ви не можете виключати нічого, щоб бути абсолютно правдивим. І автори цих книг, вони були переконані в тому, що жила така людина, як Христос, і він воскрес. І завжди були суперечки про те, чи можна його вважати воскреслим чи ні. І християни з давніх давен говорили про те, якщо він не воскрес, то чому його гробниця залишилася порожньою? Ну і зазвичай, якщо можна, перше, про що говорять, навіть в Новому Завіті написано, що сторожа сказала, що коли вони спали, тіло Христа було викрадене. І тепер, якщо можна, кілька думок з цього приводу. Перше, як вони знали, що учні викрали тіло, якщо вони спали? Тобто, якщо вони спали, вони не могли знати, що це зробили учні. Наступне. Розумієте, я пам'ятаю лихі 90-ті роки. Да, оце відчуття, коли ти розумієш, що ти народився в минулому тисячолітті, в країні, якої давно вже немає, пережив дві революції і так далі. Ти розумієш, що ти реально древній. Я пам'ятаю, була така релігійна організація, як Біле Братство в 90-х роках. О, Боже. Ви записуєте? Я хотів сказати, що зануть, але скажу просто неадекватний абсолютно рух. Жіночка себе проголосила спасителем світу, хотіли, ну, людей забирали гроші, дурили і так далі. І вона така ходить, я там Марія, де мій Христос, поклоняйтеся мені і так далі. І знаєте, от тільки вона попала на суд, та ні, мене звати Марія, там Цвіркун чи як її було. Та я таке не говорила, мене неправильно зрозуміли. Пам'ятаєте, от, по Фейсбуку зараз ходило це відео, батька, який нібито говорить зі своїм сином про те, що він віддає йому своє серце. Хтось бачив? Хтось не бачили? Ну, відео, батько заплаканий, звертається до свого сина, каже, я помру, але ти будеш жити, бо я тобі віддаю своє серце. Щось там 40 мільйонів переглядів, люди йому масово співчувають, і він потім каже, типу, народ, ну, спокійно, я на кастинг подавався якогось фільму. І це реально акторська гра. Я хотів продемонструвати свою акторську гру. Ну, це щось таке було під час суду цієї Марії Деві Христос. Та ні, ви мене неправильно зрозуміли, це всього-навсього моя сценічна роль. Ну, і так далі, і тому подібне. Коли ми говоримо про тих людей, які були учнями Ісуса Христа, вони були розіп'яті в той час на хресті, абсолютно вірячи в те, що Христос воскрес. І тут в мене питання, якщо б це були просто меркантильні негідники, вони б зібрали гроші і десь вальнули собі в Персію. Ну і жили б собі там нормально десь в Перській затоці. Але, ну, абсолютна більшість із них, вони загинули за оцю ідею і віру в те, що він воскрес. Наступне. Ще один аргумент є, що влада перенесла тіло. Тобто була влада релігійна, влада політична. І тут знову ж таки питання. Перша відповідь можлива. Якщо б вони планували це робити, навіщо їм було ставити варту? Наступне. Якщо вони мали це тіло, то просто, щоб ви розуміли ситуацію, бігають собі ляпсики по Єрусалиму і кажуть, був такий собі учитель Ісус Христос, він воскрес, а ви всі там негідники. Вони просто могли показати тіло, і, ну, там ще хай буде 2-3 тижні, його запросто можна було впізнати. Або взагалі просто показати, там були інші речі.
Тобто міф про Воскресіння Христа, якщо би тіло було влади, можна було зупинити в зародку абсолютно на самих початках. Наступне. Показуючи тіло, вони б знищили християнство з самого початку. Ще один аргумент. Жінки перепутали гробниці. Ну, питання в чому? Вони насправді були засмучені, забули дорогу, GPS-у не було, ну, карти теж не було, але тут ви самі розумієте, що Біблія каже, що вони були свідками, коли Христа поховали. Наступне. Це була особиста гробниця, щось типу у нас на Личаківському цвинтарі, коли є от сімейні усипальні. І наступне. Якщо б вони поплутали, то хтось би... це ще не це. До першого їх було кілька, вони не могли поплутати. І четверте. Якщо б вони могли, якщо б вони переплутали, їм можна було показати. Ну, дивіться. Чому я говорю про ці речі? Буквально за кілька днів після того, як учні заявили, що Христос воскрес, до церкви християнської приєдналося приблизно 3 тисячі людей. Якщо б тут реально ходили якісь чудаки, і вони б зібрали 20 тисяч людей у Львові, і це було основано на брехні, то, в принципі, можна би було це спростувати, сказати, ну чекайте, ми вам покажемо, ну, де його гробниця, ось дивіться там, його тіло. І наступне, будь ласка. Ісус не помер, але він втратив свідомість. Теж дуже популярна теорія. Пам'ятаю один, я десь дивився, чи то BBC, чи National Geographic, вже не пам'ятаю. Хлопчина, який займався медитацією, вмів переносити фізичні болі, попросив, щоб з ним повторили, власне, сам момент розп'яття. Його теж розп'яли на хресті. Він повисів там кілька годин, і потім його зняли, і він залишився живим. Ну і, власне, через це кажуть, що Христос насправді не помер, він втратив свідомість, потім він прийшов до себе і почав собі ходити, дивіться, я такий собі воскрес. Але, перше, він був сильно травмований. В якому контексті? Тому що його спочатку не хотіли вбивати, тому що римський прокуратор, він зазвичай не був дуже схильний до релігійних фанатиків, і він не хотів людину карати смертю, просто хотів його трошки побити і відпустити. Але релігійна верхівка добилася, щоб його вбили. Тому його насправді дуже сильно покалічили. І наступне, йому перебили руки і ноги цвяхами. Я не можу про це говорити, але я пам'ятаю, коли я ще був шкільного віку, я десь лазив на будові, я думаю, що я не один такий, і я десь скочив і наступив на дошку з цвяхом. Реально я десь 3 тижні не міг ходити. Воно мені настільки поранило ногу, тому уявити собі людину, яку серйозно побили, потім перебили частину костей, що вона просто встала собі і пішла, це дуже складно. Наступне, вони ж ховали людей не так, як ми, в костюмах. Це, до речі, передостанній слайд. Вони ховали людей не в костюмах. Його, як мумію, закрутили, намастили різними, допоможіть мені, муміфікували за допомогою різних олій і масел і замастили грубою тканиною. Тобто з неї вибратися самому було би дуже складно. Наступне. Гробниця була закрита каменем. Це було реально такі кам'яні двері чи брила. Одна людина не могла б її відкинути без зовнішньої допомоги. Ну і наступне, там була сторожа, її було не так просто обійти. І, власне, питання ран. І останній слайд. Була частина людей, які були свято переконані, що вони його бачили після того моменту, який вони вважали воскресінням. Це була Марія біля гробниці. Наступне. Це були інші жінки. Це були учні по дорозі в місто Емаус. Це був Симон, тобто Петро. 10 апостолів. 11 апостолів. Потім на озері він з ними мав зустрітися. Потім з ними мав зустрітися на горі. І апостол Павло пише про 500 людей, яким явився Христос. Тут один момент, він каже, я знаю 500 людей, які кажуть, що вони бачили воскреслого Христа. Якщо ви не вірите, от візьміть, а ви повинні розуміти, що тоді люди подорожували так само, як зараз, поїдьте собі в Палестину, поговоріть з ними, запитайтеся, і якщо воно було не так, як я кажу, то ви запросто можете спростувати те, що я вам говорю. До речі, це теж говорила людина, яка поплатилася життям за свої переконання. І останнє – це Яків і Павло.
Питання в чому? Питання стоїть наступним чином. В текстах, які є, в принципі, дуже високо, вірогідно, достовірними, описується історія про людину, яка жила і потім воскресла. Інші історичні документи кажуть, що була група послідовників, яка була настільки переконана в тому, що ця людина воскресла, що готові були померти за цю ідею. Тобто це те, що ми можемо, в принципі, сказати з впевненістю. І на цьому, певно, все. Можливо, у когось є запитання або коментарі, або помідори.